Вітання з Франківська і народний гуцульський інструмент дреба. Так, продавці на ялинковому базарі у середмісті Хмельницького закликають купувати ялинки. Місцева жителька Тетяна Ришко каже, за гілочку ялини заплатила 50 гривень. Хай буде виточка, але щоб була натуральна. Я ціни не запитую, бо я знаю, що вони дуже дорого. А тут маленьку, таку взяла маленьку, недорого. Я вдячна, гарно мене обслужили. Це життя, без цього не можна. Один рік в рокові. Треба присвятити собі, лучше щось не докупити, а ялку купити. Віддаю перевагу натуральним і прийшов поки що тільки вперше. Ще поки не знаю, бо тільки підійшов до першої, взнав ціну. Ну, ціни, як на мене, трошки дороговато, але дивлячись від якості. Якщо хотіти, щоб ялинка через тиждень обсипалася, то тоді можна жаліти грошей. А якщо хотіти гарну ялинку, яка довго простоїть, то чому би не заплатити за неї? Це дерево, каже продавець ялинок з Івано-Франківська Сергій, переливається кількома кольорами. Нормандська ялиця, яка не осипається, колір її переливається від бірюзового, як ви бачите, до світло- і темно-зеленого. Вона має три відтінки, вирощується спеціально в розсадниках, підстригається за невеликий догляд. Така ялинка десь 2,5 тисячі. Усі дерева чіповані, розповідає Сергій. Все офіційно, з документами. Деревця є, напевно, десь від сантиметрів 40 до десь 2,70 в такому діапазоні. Ціни, як я кажу, людям від 100 гривень до 100 доларів. Є різні, 2-3 тисячі. Є по 100 гривень, 200-300. Сергій говорить, за чіпом можна дізнатися таку інформацію. Можна дізнатися, звідки ялинка, яка її висота, яка її вартість. Ну, при закупці. Також в мене є тут документи, що підтверджують, що ялинка там і там зрізана, все офіційно перевезена. І мокрі печатки, підписи, кількість також зазначено, ціни з ПДВ, тобто в нас все офіційно. На цьому ялинковому базарі можна придбати не лише ялинку, але й підставку до неї, а також за бажанням клієнта і запакувати деревце. Продавчиня Катерина Слободян каже, торгує ялинками, привезеними з Закарпаття. Це не є ялинка, це є зібрана з віточок ялиця. Виходить, це є композиція, і вона до нас приїхала з Косова. Це Закарпаття. Не чіповані вони, тому що на віточки чіпа не треба, тобто тільки на цілу ялинку. Розмір іде від 30 см найменше, вона йде 150 гривень, далі 220 гривень іде 50 см, 70 см в нас іде 280 гривень, і найбільше це 430 гривень метр вона. Від метра до метра 20 приблизно. За торгівлю в невстановленому місці передбачений штраф від 17 до 85 гривень, говорить інспекторка Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур. Напередодні новорічних свят працівники поліції перевіряють місця продажу ялинок та сосен. Зокрема, правоохоронці перевіряють документи суб'єктів господарювання, які здійснюють продаж хвойних дерев, а також виявляють продавців, які реалізують ялинки та сосни у невстановлених місцях. За такі правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. За словами продавчині Катерини Слободян, ялинковий базар працюватиме з до 31 грудня з 9 до 21 години. Зараз на екрані ви бачите місця продажу ялинок в обласному центрі. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.